Вдруге війська Російської Федерації обстріляли будівлю Чорноморського національного університету. Вперше це сталося 17 серпня. Під час обстрілу Галицинівської громади постраждав місцевий пожежний загін. Згоріли два автомобілі. Після полону продовжив виконувати свої обов'язки. Історія голови Буської громади. 19 серпня армія Російської Федерації повторно обстріляла університет імені Петра Могили. Двома ракетами окупанти знищили головний корпус. Дві ракети мало показалося, да? Сьогодні ми отримали ще дві. І я що хочу сказати, що от одна ракета, яка влучила біля парадного входу, вона, ну, на мій погляд, значно більшої потужності їм, ніж ті, які були попередні. Тому що руйнування, які завдані корпусу, вони надзвичайно великі. Тому що і підземна частина, і навіть не те, що перша стіна, перша, друга і третя стіна в підвалі капітальні, вони просто збиті і сунуті. І, звичайно, що за рахунок цього з підвала до четвертого поверху все це рухнуло. Російські війська вже обстрілювали університет 17 серпня. Тоді ж ракети зруйнували фасадну частину та пошкодили головний вхід. Вночі 19 серпня армія Російської Федерації вкотре використала ракети С-300, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 19 серпня, російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв вночі. І якщо вчора вони застосовували систему залпового вогню, то вночі вони вчергово застосували протиповітряну систему С-300. Дві з ракет впали знову на територію Чорноморського національного університету, ще зруйновано головну будівлю, фасадну частину, та друга ракета вдарила вже в дах. Повторно пошкоджені приватні будинки навпроти навчального закладу. Внаслідок обстрілів дві людини отримали поранення, серед них і Віктор. 4 утра, як спав, удар, взрив, далі поки це второй взрив, далі вже все машинально. То діда вивів, то це як його, за кров йде, голову держить. Приїхала, правда, потім, не знаю, через скільки, Красного Креста, не так. Поверхностно, ну, сделали эту, как его, обработку. Потом вызвали скорую, скорая взяла до СМП, наложили швы. Цього разу пошкодження у будинку чоловіка більші. Вибухова хвиля знесла дах та покрівлю. Беру, стекла все повилітали, що було стекло в хаті, стекла не это, ні одного нет. Зашили эту пленку, дали, короче, обратно все повилітало, все это, как бы, крыша вон. Вот оно спасло дерево, що крышу повністю не сорвало. Дома, от ідіть, сфотографуйте, де я спала і як мене чуть не вбило. Пошкоджень зазнало і помешкання Нелі. В момент вибуху жінка перебувала у спальні. Розповідає, ледь залишилась живою. Я спала в 4 утра, 3 минути, де-то так, начало 5-го, вибух на Могилянку. І цей вибух, я коли почула, я вскочила швидко, щоб я завжди прячуся, як нас учать, між цими, в туалет. І це. І тільки вискочила, а світа не було в хаті, не видно. І мені прямо стіна падає на спину. Я отако нагнула і цю і несу цю ету, стіну. І тут же раз-раз падають от ці возлі окон булижники, бо двері там вибито і все. І я як-то проскакиваю, і спина, правда, трошки поболіла. Ну. Тепер кришу везде пробило. Пробило кругом кришу. Кругом, навіть і в этом домі, і в тому. Ми вже були зробили цю кришу, а зараз треба обратно все робити. На місці обстрілів від самого ранку працюють комунальники. Вони прибирають завали та видають людям плівку. Від самого ранку почали працювати комунальні служби для того, щоб розчистити ці завали, які утворилися внаслідок повторного обстрілу Чорноморського національного університету. Додатково зараз надаємо допомогу населенню плівкою і робимо огляд пошкоджень для того, щоб це зафіксувати і в майбутньому вести мову про відновлення.
Російські війська нищать освітні заклади міста та приватні будинки цивільного населення. Місцеві жителі вдруге мають ремонтувати свої будинки після обстрілів. Головний корпус університету імені Петра Могили реконструкції не підлягає. Про це повідомив ректор навчального закладу Леонід Клименко. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Такий вигляд має робоча конячка. Так пожежна бригада називала автівку, на якій декілька разів на добу їм доводилось виїжджати на виклики. Здебільшого тут горять поля та ліс. Тепер ця машина нікуди своїм ходом не поїде. Скоріше всього, смерчем прильоти, і над нами були самоліти. І воно так молниєносно все случилося, що благодаря, що люди знаходились в приміщенні, они попадали на пол, я тоже упала на пол, но тут у меня ребята уже выскочили, говорят, горят машины. Сгорела машина ЗИЛ-131 именно Галицыновского ТГ. И 130-я машина, то, что дали на эксплуатацию нам ДСНС, Главное управление, оно тоже пошкоджено, продырявлено снарядами, ее полностью повело. Эксплуатации она не подлежит. Вибуховою хвилею пошкодило вікна. Їх допомагають латати волонтери. Допомогу приїхали і своїми силами намагаємось відновити вікна, які пошкоджені. Місцеві підприємці надали нам ДСП, ОСБ, і ми це зашиваємо. Волонтери з Корабельного району. Звідти ж привіз гуманітарну допомогу і Анатолій. Чоловік каже, що дивом під час обстрілу опинився не в автівці, а в приміщенні. Я закрив немного, посмотрите. Вот пробивает стекло, сиденье, второе сиденье насквозь лупит. Вот такие цяцки летают. Попадают в живот, выносит со спины ребра, кишки, все. Что ужас, конечно. Вот прошло 2 часа, смотрите, волос дыба встает. Только начал отходить от шока. Сегодня второй день рождения у меня. Так что такие дела. Машина, железо, это отремонтируется. Главное, що залишився жив, а так страшновато. На цьому напрямку летить постійно. Сьогодні обійшлося, говорить Ірина Грачова. Загиблих та травмованих в громаді немає. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаївщина. В ніч проти 19 серпня сили Російської Федерації завдали ракетного удару по різним районам Миколаєва. Пошкоджені житлові будинки. Повторно обстріляло один з університетів. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. За минулу добу поранення в результаті обстрілів отримали 2 людини. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 349 містян. Ще 56 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 18 серпня в Миколаївській області сталося одне займання в екосистемі. Рятувальники ліквідували пожежу сухої трави та сміття на відкритій території за межами села Чорноморка Чорноморської територіальної громади. Площа – майже 2 гектари. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. 8 зенітними ракетами С-300 серед ночі вдарили по Миколаєву. Підступно і варварськи повторно завдано руйнувань Чорноморському національному університету, по житловим кварталам та промисловій інфраструктурі. Поранено 2 цивільних осіб. Втрати російських військ станом на 19 серпня. Особовий склад – близько 44 тисяч 700 осіб. Танки – 1899 одиниць. Бойові броньовані машини – 4195 одиниць. 1016 артилерійських систем, 266 реактивних систем залпового вогню, 141 засіб протиповітряної оборони. 234 літаки, 795 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3130 одиниць. Спеціальна техніка – 94 одиниці. 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет.
Слава ЗСУ! Російські війська продовжують обстрілювати Миколаїв. Зокрема, постраждав університет. Але руйнувати культурні та освітні осередки для росіян вже буденна справа. Так, на початку липня росіяни ракетою поцілили в міський палац культури «Корабельний». Директор закладу Олексій Чебан розповів кореспондентам Суспільного про поточний стан будівлі. Після влучання снаряду було зруйновано повністю глядацьку залу, сцену, як ми бачимо, також повилітали всі вікна, двері, тобто, ну, повністю зруйновано 80% будівлі. Матеріально-технічної бази було знищено близько 5 мільйонів гривень. Наразі ми частково відновили електропостачання, водопостачання. Зараз ми готуємося до зимового періоду, консервуємо, ми закриваємо двері, вікна для того, щоб зберегти ту частину будівлі, яка в нас вціліла. Олексій говорить, після обстрілу Корабельного збирали гроші на його відновлення. Близько 7 тисяч гривень надійшло на рахунки. Більшу частину надіслали самі працівники Палацу культури. Тоді закупили 8 мішків цементу і 3 ОСБ-плити, але збір тривав 3 дні. Коли ми дізналися, що місто буде для таких от закладів, як ми, закуповувати ОСБ-плити, ми відразу видалили всі наші пости. Частково ми закупили вже будівельні матеріали, з яких ми зараз працюємо. Все, що потім, коли на місто дасть ці ОСБ-плити, все, що залишиться, ми будемо, звісно, перераховувати на ЗСУ. Начальник управління охорони культури та культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров говорить, найближчим часом МКП «Корабельний» не буде придатним для експлуатації, адже фактично залишилася лише частина фасаду. За його словами, планувати відновлення будівлі зарано. На жаль, війна продовжується, обстріли в нас є кожен день, кожну ніч, тому я не можу зараз сказати, які навіть збитки культура несе кожен день. Сьогодні є перемовини з Данією, є перемовини на рівні і мера міста, і президента України, і обласної влади. Є якісь перемовини про те, що буде відновлено після війни. Юрій Любаров каже, аби відбудувати подібний палац культури з нуля, потрібні сотні мільйонів гривень. Зараз в планах проводити культурні онлайн-заходи. Зокрема, на порядку денному – марафон до Дня Незалежності. Всі деталі вкажуть на сторінці управління. Назарій Рубаняк, Даниїл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5 годин у полоні російських окупантів. Тримали під прицілом та примушували копати собі могилу. Про те, як тікав з полону, журналістам Суспільного розповів буський сільський голова Юрій Заволока. 3 березня, у свій день народження, Юрій Заволока виїхав з одного із сіл своєї громади за дружиною та сином, аби перевезти їх у безпечніше місце. Адже у Вознесенському районі вже точились бої. Туди зайшли наземні війська ворога. Поїхав по польовим дорогам, мені потрібно було пересікти дорогу Р-55, і на цій дорогі Р-55 вони з лісополоси вийшли, відповідно, 2 представники Російської Федерації з автоматом. Все. Коли я зупинився, я сподівався доказати їм, що я просто водій, що я їду за своєю сім'ю, чому не сам, тому що їду з товаришем. Але вони не повірили, почали особистий обшук, і при особистому обшуку я, на жаль, не виклав службове посвідчення. Дізнавшись, що затримали сільського голову, військові Російської Федерації попередили – співпраця або смерть, розповідає Юрій Заволока. Я сказав, що я буду з ними спілкуватися, і потім почали саме, мабуть, головне. Мене, відповідно, відвели в лісополосу, де знаходилася їхня техніка, стояла спокійно, де знаходилися представники Російської Федерації, саме військовослужбовці, і почали вони випитувати з мене інформацію. За словами Юрія Заволоки, російські військові були впевнені, що на території громади розташовані підрозділи НАТО та нацистські формування. На 3 березня вони були впевнені, що Миколаїв, Херсон і Одеса вже під їхнім керуванням. Коли їм повідомляють, що це не так, вони говорять, що чому ти нам брешеш, тому що ми знаємо, нам вже повідомили, це вже всі наші обласні центри, тобто ми цим керуємо. Їх дуже цікавила саме переправа через річку Південний Буг. Допит періодично припиняли. Я їм збрехав в деяких моментах, прийшлося. Вимушено навіть казав, що десь є, але маленька кількість, що мости підірвані, заміновані. І відповідно до цього всього, що відбувалося, вони мене тут залишали в спокої з відповідною охороною з 4-5 осіб.
І потім знову продовжували допит. Заставляли копати собі могилу. У лісосмузі у таборі окупантів в той момент було близько 10 полонених. Їм було нецікаво спілкуватися з просто жителями. Вони думали, що я, мабуть, знаю всі таємниці наших військовослужбовців, тому вони намагалися більше тиснути на мене, для того, щоб я їм надав цю інформацію, водили туди-сюди, давили психологічно. Великим везінням Юрій Заволока називає артилерійський обстріл з боку Збройних сил України по позиції окупантів у лісосмузі. Вони потрапили саме в той Урал, який здійснював мою охорону. І коли були деморалізовані російські солдати, деякі були там, скоріш за все, і 200, і 300, і вони відразу почали тікати з цієї лісополоси, я, мабуть, себе піймав на тій хвилині, що я маю можливість або втекти, або загинути на полі, тому я вирішив тікати, і дякувати Богу, мені ніхто не вистрелив в спину, і я зміг втекти і вийти в населений пункт, де вже стояли наші військовослужбовці. Діставшись до українських позицій, Юрій Заволока повідомив, що трапилось і що його телефон був відібраний. Сьогодні чоловік переконаний, артобстріл з боку Збройних сил України подарував йому другий день народження. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.